На календарі 17 вересня – субота. Сонце зійшло о 6 годині 31 хвилині. Захід – о 19 годині. Місяць у рибах – овні. Йде 17-та місячна доба. За народним календарем 17 вересня відзначається День пам'яті ікони Божої Матері Неопалима Купина. Цього дня наші пращури на світанку ходили слухати останні голоси птахів, які відлітали на південь, і слідкували за воронами. Якщо ці птахи сідали головами в різні сторони, день буде безвітряним, а якщо в одну, і якнайближче до стовбура дерева, чекай вітру. А ось якою буде погода 17 вересня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 17 вересня 2016 року у Миколаєві та області увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів. Вітер південно-західний від 2 до 4 метрів за секунду, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 31%. В Миколаєві нічна температура плюс 18 градусів, а в день 28 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 13-20, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 23-29 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!